Півмільярда євро макрофінансової допомоги отримає Україна від Євросоюзу. Президент Петро Порошенко повідомив про це напередодні під час з'їзду Європейської народної партії в Гельсінкі. Глава держави зустрівся з очільником Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером та головою Європейської ради Дональдом Туском. Основна тема переговорів – протидія втручанню Росії у справи інших країн. Я закликав лідерів Європи обов'язково мобілізуватися, забезпечити єдність і продовжити санкції проти Російської Федерації в зв'язку з відсутністю будь-якого прогресу щодо імплементації мінських домовленостей, забезпечення режиму твердого припинення огня і виведення російських військ і російської артилерії з української території, забезпечити прогрес в частині звільнення заручників, які незаконно утримуються на окупованих територіях і тюрмах в Росії на території окупованого Криму.